вітання усім, хто у цю мить разом із нами в ефірі «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Українські медики прогнозують епідемію дифтерії. В апеляційному суді Тернопільщини виявили 6 недоброчесних суддів. У Тернополі розпочався 11-й дитячий форум «Формула успіху правової держави очима дітей». Господині волонтерської групи «Бункер-С» передали тонни вареників в зону АТО. Українські медики прогнозують, після складної ситуації з кором нас може очікувати епідемія дифтерії. Серед основних причин називають низький рівень вакцинації населення та циклічність хвороби. Чи забезпечена область на цей випадок необхідною сироваткою, з'ясовувала Анжела Шова. Епідемія дифтерії має циклічний характер і повторюється кожні 15-20 років. Останній спалах цієї хвороби в Україні був у 1994 році, тому медики застерігають про можливий початок епідемії. Завідувач відділення епідеміології Державної установи «Лабораторний центр МОЗ України» в Тернопільській області Марія Павелєва погоджується. Зважаючи на низький рівень імунізації населення, можемо справді мати проблеми з дифтерією. І хоча наразі таких випадків немає, треба подбати про безпеку не тільки дитячого, а й дорослого населення. Враховуючи цю ситуацію, недостатнє забезпечення імунобіологічними препаратами, недостатньо щеплення населення, тому що, якщо дивитися, то тільки в минулому році десь 50% дорослого населення охоплено. Попередній рік 16-18% і в 2015 році 0%. Тобто ми говоримо про те, що тільки якщо порахувати останні роки, це є недостатньо, а таких накопилося надзвичайно багато. Відповідно, враховуючи цю ситуацію, ми дійсно насторога в нас до того, що все ж таки захворюваність на дифтерію буде і відповідно вона буде реєструватися. Врятувати хворих на дифтерію може лише спеціальна сироватка, яку потрібно ввести протягом декількох годин. Але ситуація з її забезпеченням в області невтішна, як і в інших регіонах України. Це небезпечно, адже смертність від хвороби дуже висока. Ми не маємо наразі сироваток у відділенні. Управлінням охорони здоров'я подані заявки на отримання сироваток, але ніякої офіційної відповіді, а також сироваток ми не маємо. Ситуація загострилася після конфлікту на Сході, тому що всі сироватки, які в нас були російського виробництва, відповідно були і пройдені їхні реєстрації, а в зв'язку з конфліктом перервалося це джерело постачання, нових не налагоджено. Наслідки дифтерії страшні, а виявити її складно. Тож правильний діагноз можуть поставити тільки медики. Зазвичай при цій хворобі температура піднімається до позначки 37,5 градусів, болить горло, але менше, ніж під час звичайної ангіни. Опитані нами тернополяни тим часом про дифтерію чули і знають небагато. Що ви чули про дифтерію? Бачу, у вас дитина є? Нічого такого, бо ми робимо прививки всі. Як часто ви робите прививки? Коли нам дзвонять, тоді ми йдемо і робимо. Нічого такого. А ви не вакцинуєте свою дитину? Будемо вакцинувати, але він хворів трошки. Я навіть не знаю, що сказати. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. В апеляційному суді Тернопільщини виявили 6 недоброчесних суддів. Ці служителі Феміди виносили сумнівні рішення, мають непрозорі статки, причетні до корупції або кримінальних проваджень, порушують права людини або ж не дотримувались професійної етики. Такі результати аналізу руху «Чесно» представили на тренінгу для громадськості. Жителька Тернополя Юлія Мамчак не раз була свідком недоброчесності суддів. Жінка виховує донечку-алергетика і заодно бореться із запуском торф'яних котелень із шкідливими викидами у місті. Жінка переконана, Феміда повинна служити громаді, а не владі. Переконуюсь в тому, по моїй особистій статистиці, що з 3 суддів 2 не зовсім чесних. Зокрема, по справі торф'яних котелень ми мали справу з 3 суддями – Подлісною, Мандзієм Олексієм і Мартець Оксаною Іванівною. Гарні враження особисто в мене лише від пані Мартець Оксани, оскільки вона, дійсно проаналізувавши аргументи всіх сторін, прийняла виважене рішення, котре дозволило громаді перемогти і сказати свою думку. Представниці громадської організації екологічного клубу «Край» Галині Проців теж доводилось зустрічатися із винесенням сумнівних рішень суддями, каже жінка.
мої колеги і я особисто стикалася із недоброчесними діями суддів, тих осіб, які би мали в першу чергу дотримуватися права, екологічного права, захищати права і свободи громадян, якщо їхні права в сфері екологічного права були порушені. Але, на превеликий жаль, більшість із цих представників судової гілки влади не стояли на боці захисту інтересів громадян. Всього у апеляційному суді Тернопільської області, який досліджував рух «Чесно», працює 22 судді, шестеро з яких порушили критерії доброчесності. Це приблизно кожен четвертий у цьому суді. Що це означає? Критерії доброчесності – це, наприклад, порушення прав людини, порушення професійної етики, винесення сумнівних рішень, причетність до якихось корупційних дій або елементарна невідповідність статків задекларованим доходам. По Тернопільській області, наприклад, рішення одного із суддів було скасоване, тобто було оскаржене у Європейському суді з прав людини. І Європейський суд з прав людини сказав, що воно було неправомірне. Відповідно, ми можемо робити висновок, що суддя помилився у своєму рішенні, тобто суддя от виніс некоректне рішення. Власне, отакі речі ми відслідковуємо, передаємо їх до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка, власне, проводить це оцінювання. І дуже сподіваємося, що на базі цих даних буде відсіяно частину недоброчесних суддів в Україні. Кар'єру, статки, родинні зв'язки і журналістські розслідування щодо служителів Феміди обласних апеляцій, які попали під приціл активістів, можна побачити у базі профайлів на сайті «Чесно. Фільтруй суд». Чорним часником помічені судді, які, на думку громадськості, порушили щонайменше один з критеріїв доброчесності. Марія Котенко, Юра Багрій, Вісті ТТБ. Посилення відповідальності за несплату аліментів, шлюб за добу і правопросвітницький проект «Я маю право». Як на Тернопільщині втілюють нові ініціативи Міністерства юстиції України, перевірив заступник міністра Сергій Петухов. Уже більш ніж два роки молоді батьки з Тернопільщини можуть отримати свідоцтво про народження дитини одразу в пологовому будинку. Тернополянин Назар – новоспечений батько. Завтра забиратиме донечку Вікторію із пологового, а сьогодні йому видали свідоцтво про народження дитини. Чоловік щасливий, адже, каже, це його перша дитина. До речі, зазначає, доволі зручно отримувати документ у пологовому, не чекаючи у чергах. Перша дитина, надзвичайно щасливий. Важкі були роди, 9 годин родили, надзвичайно щасливо родила сама. Все гарно. Дуже зручно, не потрібно бігати, стояти в черзі. Щось вимагати, все на місці, дуже комфортно. Загалом заступник міністра юстиції видав свідоцтво про народження дитини ще 9 молодим батькам. Окрім цього, він консультував на театральному майдані тернополян, у яких виникли юридичні проблеми. Я приїхав сьогодні в Тернопіль для того, щоб поінформувати громаду про ініціативи Міністерства юстиції, які ми запроваджуємо цього року. Це передусім вчора відбувалася по всій країні акція кохання поза часом. Ми реєстрували шлюб для всіх бажаючих з 8 ранку до 12 ночі. І якраз вчора дві закохані пари я зареєстрував близько 12 ночі. Але крім того, це наша ініціатива з посилення відповідальності за несплату аліментів. Це дуже серйозний проєкт Міністерства юстиції, який передбачає, що ті люди, які не сплачують аліменти, і злісно ухиляються від виконання рішень суду, до них може бути застосовано обмеження, передбачені законом. Пані Ольга – дитина війни. Каже, не отримує доплати, яка їй належить, тому звернулася за допомогою. Я дитина війни. І тепер сказали, що будуть доплачувати. І я би хотіла отримати те, що колись нам обіцяли. Мене ще відправили в Білий Дім. Аби я там в'язнала свої все, то і тоді вже, поки що ще, дали мені візитку, то все, і сказали, що поможуть. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Тернополі провели мітинг-реквієм, присвячений 29-й річниці виведення військ з Афганістану. Вшанувати полеглих до пам'ятника воїнам-афганцям прийшли учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти та небайдужі тернополяни. Більше у сюжеті.
Пані Софія Погоріла кожного року приходить до пам'ятника воїнам-афганцям у Тернополі, щоб покласти квіти, адже на війні у 1986 році загинув її чоловік, майор Ігор Погорілий. Жінка залишилась з двома маленькими дітьми. Чоловік був командир артилерійського дивізіону, воював в відомому на той час і тепер полк, який називався полк Руслана Аушева, їх вів в рейд якраз тоді і Руслан Аушев, який вів рейд від Кабула до Кундуза, і загинув він, підірвавшись на фугасній міні. Як командир дивізіону він повинен був своєю командно-штабною машиною їхати в кінці дивізіону, але він, розуміючи, що підступна війна була не тільки від куль, але ще і підривна мінна, він сказав дивізіон «стій» і поїхав своєю машиною впереді, де був і радіоуправляємою фугасною міною підірваний. 1987 році Сергій Лісовий попав на війну в Афганістан у провінцію Кундуз. Йому було 18 років. Каже, не може забути ті події і до сьогодні. Стояла наша застава, де ми охороняли. Були обстріли застави, не поодинокі. В Афганістані я був рік і два місяці. Потім так сталося, що я в 89-му році почався вивід військ. Санітарний інструктор Богдан Литвин рятував життя пораненим бійцям в Афганістані. Розповідає, були бої, що доводилось рятувати в день по 5-7 бійців. Згідно моєї посади, я змушений був так працювати в плані надання медичної допомоги на полі бою, коли рота висувалася на бойові операції. Якщо їхала колона з Кабула в Хайратон, наприклад, чи в Поліхумрі, то я був санінструктором колони і надавав допомогу там в процесі переїзду цієї колони з місця на місце. А на бойових діях то я надавав допомогу пораненим. Як зазначив голова Тернопільської міської спілки ветеранів Афганістану Роман Храбцьо, тоді на війні загинуло 48 мешканців краю, двоє зникли безвісти. Каже, історія дасть свою оцінку цій війні, але безумовно одне – всі хлопці, які були в Афганістані – герої. Це для нас, афганців, це день і радісний, і скорботний. Радісний, тому що зустрічаються бойові побратими, а скорботний, тому що ми згадуємо своїх померлих бойових товаришів. На жаль, війна зараз триває на Донбасі, розв'язана російськими агресорами, і афганці перші пішли захищати батьківщину. На жаль, більше 200 наших бойових побратимів загинуло. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Хвилиною мовчання під військовий салют присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Богдан Баленчук, Юрій Багрій, Вісті, ТТБ. У Тернополі розпочався 11-й дитячий форум «Формула успіху правової держави очима дітей». Цьогоріч він проходить під гаслом «Заради гідності і свободи». До нашого міста приїхали 16 делегацій з різних областей України. Тему продовжує наша Наталія Назар. Свідома правова думка у школярів є дуже важливим атрибутом формування гідної правової держави, каже директорка Тернопільського навчально-виховного комплексу «Школи-ліцею №2» Інна Іванюк. Нам дуже важливо такі форуми збирати, де ми обговорюємо з дітьми їхню значимість, адже вони майбутні міністри, вони майбутні державні лідери. Тернопільський 11-класник Павло Гайдамаха досліджував медіаграмотність, яка є актуальною у його школі. Цей проект я готував, тому що в нашій закладі відкрився кабінет медіаграмотності. І нас проводиться там безліч уроків. Це дійсно цікаво, оскільки медіаграмотність – це вміння правильно якби фільтрувати новини. 11 років поспіль відвідує учнівський форум у Тернополі «Криворізька команда». Директорка Криворізької школи №111 Світлана Бертнікова розповідає, що окремі учні, з якими приїжджали на форум до Тернополя в попередні роки, вже працюють у юридичній сфері. Чим більше дітей будуть знати про те, що власне вони мають ці права, що ці права повинні бути гарантовані державою, і це держава та, якою ці діти сьогоднішні будуть обов'язково керувати.
Цього року ми привезли два проекти. Один касається прав дитини, інший проект касається формування правосвідомості. Ми підхопили ідею Інни Володимирівни Іванюк про те, що не буває відповідальності, яка не має наслідків. Як кажуть 68 стаття Конституції України, незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Цей форум дає якось більш зрозуміти, що ти теж можеш щось привнести, щось нове, тому що ми розповідаємо про це в нашій школі. Наша школа почала брати участь у виставках, наприклад, з галузі права, і доносити до, наприклад, своїх тих самих однокласників цю тему. Щоб зацікавити молодь вивчити власні права, важливо робити такі турніри, де кожен охочий зможе висловити правову позицію, зазначив заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Ми хочемо, щоб українська молодь з раннього віку знала про свої права, була зацікавлена в тих процесах, які відбуваються в українській державі, і відповідно активно захищала свої права і права інших людей. На наступні роки організатори сподіваються збільшити кількість учасників. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Їхня зброя – вареники. Понад три роки господині волонтерської групи «Бункер-С» ліплять смаколики для бійців АТО. За один день вони роблять близько 3000 вареників, а за весь час на схід їх відправили тонни. Долучилася до волонтерської кухні і наша кореспондентка Богдана Сарабун. Кожного вечора у бункері кипить робота. З понеділка тут чистять картоплю, у вівторок її варять, а з середи починають ліпити вареники. Роблять їх з картоплею, капустою, сиром, а головне – з любов'ю і вірою у перемогу, розповідає Анна Руда, яка понад три роки готує для військових. Ми вареники відварюємо, викидаємо їх спочатку, щоб остудилися. Коли вареники спочатку остудяться, закидаємо їх в 5-літрове відро і заливаємо смальцю. Коли заливаємо смалець 3 черпака, закриваємо плотно їх кришкою і перевертаємо до гори дном. Той смалець знизу застигає, робиться вакуумна плівка, і ті вареники можуть зберігатися до протязі 2 тижнів. Долучаються до ліплення вареників і пенсіонери, і молодь. Разом місять тісто, сміються, розмовляють, а в перервах п'ють трав'яний чай. Волонтери кажуть, така справа об'єднує і приносить задоволення. Треба, щоб хлопці наші відчували, що їх не забувають, піклуються про них, скільки можна. Чим можна? Хочемо також всім допомогти і в роботі, і так, чим можемо. У нас настрій завжди всі хороший, щось розказуємо цікаве, хто які новини, хто які події. Можливо, хтось там мовчки, хтось втомлений, але час проходить швидко. І не втомлюємося, і кажемо, дуже корисно. Ліплять вареники для бійців АТО і чоловіки. Вони кажуть, поки працюють не так професійно, як жінки, але намагаються не відставати і помалу виробляють свою чоловічу техніку. Ще не став професійним працівником вареничної, але навчаємося. Чому я прийшов? Десь свою лепту внести в добру справу, невеличку. Як вам вдається ліпити вареники? Через раз. Я не роблю, я тільки качаю. Треба допомагати. Хто поможе, як не ми. За день волонтери можуть виготовити до 14 відер вареників, а це майже 3000 штук. Смаколики згодом передадуть хлопцям на схід. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернополян запрошують взяти участь у відборі до національної збірної України на іграх нескорених. В іграх, започаткованих британським принцем Гаррі, беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани війн з різних куточків світу. Змагаються бійці у різних видах спорту. Цього разу міжнародні змагання відбудуться у Сіднеї. Зареєструватися на спортивні тестування можуть ветерани та військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонної служби, поліцейські, а також представники добровольчих формувань, які мають посвідчення учасника бойових дій та були поранені, травмовані або захворіли під час або внаслідок виконання службових обов'язків АТО або в ході миротворчих операцій за участю України. Подати заявку можна буде 25 лютого. І на сьогодні у мене все. Мирного вечора бажаю вам і до зустрічі в ефірі уже завтра вранці.